фантастичні квіти від кулінарної майстерні Бубліков побачила Южницька публіка в рамках шоу «Квітуча Україна». Кадри з проведення заходу виклав южнинець Сергій Шалашенко у своєму відеоролику в мережі YouTube. Солодка інсталяція представляла собою цілу колекцію різновидів медового пряника. Їх тут 2500, і всі вони об'єднані єдиною національною тематикою. Різнобарвні соняшники, маки, ялинки – всі ці елементи – ручна робота. Над виготовленням солодкої феєрії кондитери майстерні Бубліков працювали 2 тижні. Головним атрибутом композиції стала солодка підкова. Підкова у нас – це символ український, на щастя, на удачу. І наша прянична підкова була не просто підкова, це було море, ліса, поля, пшеничні, подсолнухові, макові, лука, карпатські гори з йолками. Так би ми показали, що Україна багата і морями, і лісами, і полями, і луками. От, якби ми показали багатство України в одному ізділі. Кулінарне шоу «Квітуча Україна» зібрало на головній площі міста чимало бажаючих скуштувати медову підкову та поласувати кольоровими пряниками. Приємне захоплення композиція викликала не лише у дітей, а й у дорослих. Особливо шоу вразило гостей міста, які, на відміну від южниців, такий кулінарний подарунок бачать вперше. Ні, раніше ніколи не бачили. Ми приїхали відпочити, нам дуже подобається, дуже красиво все. Взагалі композиція. Великолепно. Отлично, взагалі супер. Взагалі молодці. Ми перший раз в Южному. Южна перший раз, так, до Ніколаєва. Ну, взагалі отлично, дуже класно. Кондитерські подарунки для мешканців Южного стало доброю традицією. Щоразу кулінарної майстерні Бубліков презентує містянам унікальні вироби, які не раз ставали рекордами книги Гіннеса України. Пряник смок настояться медовий, і воно зараз в самому своєму вкусі. Мед він виступає своєго роду таким консервантом пряничним, і він дає ізделію довго зберігатися м'яким. Роздача солодощів від кулінарної майстерні Бубліков продовжувалась протягом святкування до пізньої ночі.